Як носила бабуся до Всесвітнього дня української хустки, у Франківську влаштували тематичний майстер-клас. Навчати усіх охочих азам зав'язування оберегів вправні господині приходять зі справжніми скарбами. Я дуже люблю цю свою вовняну хустку, вона мені впалася в день весілля, але, правда, я її не змогла так довести, як наші бабці, бо вона де-не-де дістала діраки. Але це є правдива вовняна хустка, якою користувалися жінки-гуцулки, і завдяки її довжині, фрейнзлям, я зрозуміла, чому вони раніше її використовували, бо то є справді тепла річ і в умовах холодного клімату. Є дуже багато варіацій, які можна використати, аби хусткою зігрівати голову, шию, ну і загалом тіло. Надарма часу не гають і одразу стають ділитися секретами намотування. Розповідають, раніше дівчата та жінки носили хустини упродовж цього року. І коли виходили в люди, і на повсякдень удома. Я хочу запропонувати одне із традиційних зав'язувань плотини, яке я називаю напівухід. Зазвичай жінка в холодному кліматі робить ще отак, іноді ще й третій раз, тому що це все дає можливість утеплювати додатково голову. Олю, звідки у вас така любов до хусток? Хустка, я думаю, для українок є символом такої і святковості, і буденності, символом якогось статусу. І чому не спробувати? Взагалі я дивуюся, як наші жінки самі собі такі делікатні речі в'язали, тому що воно не раз потребує багато труду, але, напевно, їхнє щоденне. Українська жінка може все. Кожен вузол на мотці, наголошують жінки, має своє певне значення, а загалом вона слугувала своєрідним паспортом. По тому, як зав'язана хустина, одразу можна було визначити, хто йде вулицею – молодиця, одружена жінка чи навіть скільки вона має дітей. Та є й такі намотки, які вікових обмежень не мають. Це гуцульська намотка з гушами, це гуші. Можна було її робити по-різному. Її в основному мотали тоді, коли холодно, тому що тут дві хустини, можна було і три використовувати. Взагалі кількість хустин, їх якість, їх зовнішній вигляд залежав від статусу. По хустинах також було видно, якого статусу людина пішла. Оцю намотку мотати, ну, так хвилин 10, так, знаєте, щоб красиво було. Ну, так, щоб не красиво, можна швидше. Є намотки, які виглядають дуже гарно і робляться прям максимально швидко і максимально просто. А ось зав'язування нареченою – цілий ритуал, який починається із складання хустини. Один її кінець обов'язково має бути вище за інший, аби невістка, чоловіка та свекруху слухала. В кінці першого дня зав'язували хустину. І перетинали ззаду кінці і лишали ось так. Ні в якому разі не зав'язували гуц для того, щоб не було ніяких сварок в сім'ї. Ми зараз ховаємо тороки, але це гуцульський обряд. І в гуцулі вважалося, чим більше тороків, тим багатша родина, тим красивіше, тим буде успішніший цей шлюб. Тому тороки лишали. Зав'язують нині не лише жінок, але й чоловіків, аби не нудьгували. Ті жартують, на щодень носити хустину – то дівоча справа, а от на маланки таке вміння згодиться. Наша маланка походила, наша маланка походила, Василечка полюбила. Ой, Василю, Василечку, візьми мене на крилечко. Своє неофіційне свято українська хустка вперше відзначила торік. Цього року традицію, кажуть організатори майстер-класу, вирішили продовжити, аби ще більше популяризувати українські обереги. Я маю бабусині хустки, яким багато років, які носила бабуся, які дуже ціную і бережу. Це для мене така якась сімейна пам'ять, родинна історія. А взагалі це дуже красиво, і я тішуся, що хустка повертається в моду, що їх носять молоді дівчата, і як на шиї, як шалики, пов'язують на голову. Після того, як навели красу, жінки та дівчата стають до фотосесії і запрошують долучитися до яскравого флешмобу інших. 7 грудня на Катерини у соцмережах опублікувати світлину у хустині. Наталія Лозовик, Віталій Магалатій, телеканал 402.